Черкаська загальноосвітня школа номер 10 відсвяткувала свій півстолітній ювілей. Її кредо – школа, родина, ненька в країна, всі ми – одна сім'я. Врочистості з нагоди святкування ювілею відбулися у міському будинку культури імені Івана Кулика. Детальніше про це у програмі «Люди і долі» у суботу 21.10 і неділю о 16.40.